партнер проєкту «Космолот». Слава Україні! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це проєкт під назвою «Сміливі винахідники» або «Brave Inventors», створений за підтримки «Космолот». Платформа Brave Inventors, ініціатором якої виступив Космолот, це перша національна онлайн-платформа, яка у воєнний час об'єднала в одному місці виробників, винахідників, волонтерів, інвесторів і бізнес. У цьому випуску ви дізнаєтеся про унікальний багі Дракаріс. Як і чому його створили? Чому саме цей багі можна модернізувати незліченну кількість разів? На що він здатен? І, звичайно ж, скільки коштує цей звір? Ми у майстерні, де створюють українські багі Дракаріс. Така техніка добре виконує свою роботу у розвідці, стане у нагоді під час евакуації, а за потреби може навіть нести на собі окремі види озброєння. Дракаріс легкий, швидкий, універсальний, а що найголовніше – маневрений і прохідний. А це Муса, засновник виробництва багі Дракаріс. Почнемо, напевно, з того, як у вас виникла ідея створення багі і чому саме багі. Тоді я спочатку розповім, чому саме багі. З початком повномасштабної війни, я думаю, що я можу зробити для нашої країни, що чим може бути корисним для наших військових. І побачив у Ютубі, що в Україні вже роблять багі, але мені було цікаво щось зробити краще, більш функціональніше. І я зібрав команду, і ми почали конструювати цей багі. Це багі на 4 місця та місце для евакуації поранених. Назва прийшла ця з фільму, з серіалу «Гра престолів». Там був такий дракон, який палив ворога, ходаків. То були ті ж самі. І я вирішив, що якщо наш Дракаріс також буде тут палити, це буде дуже чудово. Якщо йому сказати Дракаріс, він теж буде плюватися на ним. Там буде оператор, який буде це робити. Загалом, от ви кажете, що ви дивились відео в Ютубі і вирішили створити щось таке, чого немає в інших багі. От ваш багі – це якийсь як концепт? Концепт простий. Перше – це бюджет. Друге – це швидкість виготовлювання, щоб машина жила більше, ніж її виготовляють. Тому що на війні машини дуже мають малий термін життя. Та третє, у цьому багі має бути максимальна кількість горизонтальних площин. Це для того, щоб можна було возити поранених, або перевозити БК, або перевозити якийсь вантаж. Тобто можна наперед щось нагрузити, можна зверху щось нагрузити. Цей кузов можна використовувати як пікап, або для двох додаткових місць для транспортування 300-го. Або можна його закривати тентом та перевозити якусь техніку. Те, що стосується його можливостей і його тактико-технічних характеристик. От ви кажете, що ви збираєте багі в залежності від потреб військових. Вони всі по своїх там потужностях двигуна, по прохідностях однакові. Чи, наприклад, може бути донор з мотором 1.8, а може бути один там 3.5. І ви 3.5 в багі запихаєте. Загальна вага цього багі 650 кілограм. Двигун ми встановили 1.8. Встановлюємо ми з Audi або Volkswagen. Клірнс в нього 45 сантиметрів. Колісна база 2.30 або 2.20, залежно від конструкції. Чому саме беремо з німецьких авто? Ну, ми намагаємось максимально не вживати російський автопром, принципово. Деякі деталі, звісно, є, без цього не можна. А саме силові агрегати, то це тільки німці. Чому? Тому що вони надійні. Ці машини попроходили вже багато років. Вони показали, що вони вміють. По-друге, якщо, наприклад, взяти двигуни з меншим об'ємом, там слабіше йде ходова частина. Звісно, якщо ставити великі отакі колеса, ну, тобто колесо тут 80 сантиметрів. Так вони і так вам можуть да, по цей. Да, да. Чи ви кажете ще більше? Ні, якщо такі ставити. Звичайно, на автівці, вони ж поменше. Якщо, наприклад, зі старту сильно газувати, то може виривати привода або ще щось, гранати ламає. Та це ненадійно. Один із базових аспектів цього концепту, щоб вона ж була надійна, бо це війна, це не просто ти десь зламався на дорозі і все, це життя.
Тому варто використовувати тільки надійні автівці. По-друге, ми беремо старі двигуни. Чому? Тому що там немає ніякої, ну, вона є мінімальна електрика, немає ніяких мозгів, як то кажуть. Тобто самого комп'ютера. Тому що машина їздить по бруду, по воді, деякі невеличкі річки може переїхати. І якщо десь потрапить якась волога, це може вивести зі строю. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб було максимально проста, максимально, наскільки це можливо. Наприклад, тій солдат, який зовсім не розбирається в електриці, як я на початку зовсім цього не розумів, я зміг розібратися, бо там не дуже складно. Ось. По поводу двигунів. Ми можемо використовувати або 1,8 бензин, або 1,9 дизель. Це вже які технічні завдання нам кажуть військові. Якщо їм потрібно перевозити вантаж, возити БК, там щось важке, тоді, звісно, використовувати дизель. В нього більш крутного моменту. Ось. А так, на таку вагу 1,8 двигун бензиновий, для нього це дуже... Багато нам, можна так сказати, його вистачає за глаза. А по потужностях, от його прохідностях, в яких умовах ви його вже тестували? Це, мабуть, краще показувати, ніж розказувати. Але скажу так, що ми намагались, що тільки з ним не зробити, і у бруд топили, і у воді топили, ну, не у річці, а у великих калюжах. По сходах на ньому їздили, у великі горки, усе під час дощу. І він ніде не забуксував, ніде не сів пузом, тобто в нього проходимість дуже велика. Якщо його порівнювати зі звичайними пікапами, то серійний пікап, я вважаю, що жоден з ним не зможе зрівнятися, тому що це дуже легка машинка, а пікап – це мінімум 1,5 тонни буде. Навіть якщо це повний привід, а тут тільки задній привід. Особливості конструкції Дракаріса полягають у тому, що за потреби його можна доукомплектувати та обладнати в залежності від специфіки виконання завдань. Розробники цього багі максимально спростили його конструкцію, щоб можна було полагодити у польових умовах. Оскільки кожен багі унікальний, то на кожному із них є свій QR-код, за яким користувачі можуть дізнатися, які саме деталі використали розробники, щоб у випадку пошкодження знати, як швидко і правильно вирішити проблему. Що стосується темпів виробництва і ціни виробництва, то за скільки часу ви можете зібрати один багі, якщо є замовлення, умовно, сьогодні воно до вас приходить? І от скільки часу вам потрібно, щоб вже видати готовий продукт? Виготовлення проходить у декілька етапів. Один з етапів, який іноді займає більше часу, ніж потрібно, це пошук донорів. Тому що ми не покупаємо окремо двигуни або коробки, ми покупаємо машину, тестуємо її, якщо з нею все ок, потім її розбираємо, і, ну, тобто необхідні запчастини, донор, з неї знімаємо та встановлюємо на багі. От якщо, наприклад, у нас вже сьогодні є донор, то з такою швидкістю ми 2-3 тижні можемо робити. Угу. А скільки це коштує? Коштує це 260 тисяч гривень. Це от саме такий варіант без різних кастомних там доповнень. Так, так. Якщо ми вписуємося в бюджет, наприклад, і ми там потрібно щось доробити, то нам це не важко, це не дуже дорого. Там 5-10 метрів труби, допустимо, використати на щось, на якісь кріплення. Це, ну, ми вписуємося в бюджет. Якщо там потрібно встановити лебедку або там тент пошити, або ще щось, то це вже окрема вартість. Ну, це вже тому, що ми самі ці речі вже не ми виготовляємо, а ми їх покупаємо. Угу. А що, до речі, от стосується пошуку донорів? Ви десь маєте окреме фінансування, чи ви це робите за власний кошт? Чи, можливо, донатять люди? У нас є окрема банка, де ми збираємо кошти на окремі бригади, де в нас є багато запитів. Ми, наприклад, для спеціальної бригади там збираємо окрему банку, коли там збирається певна кількість грошей, ми знімаємо їх, їдемо, покупаємо донора, покупаємо трубу та починаємо працювати. Якось так. Ага. А теоретично можна поставити навіть на дах якусь пускову установку? Типу, на багі це робити набагато простіше. Чому? Тому що це цільнозварна конструкція. Це як клітина,
з заліза, і вона дуже міцна. Тобто можна встановлювати і наперед, і на дах цієї баги там кулемет або мілкокаліберний міномет або АГС-ку, і воно витримує легко. А на пікап потрібно встановлювати таким чином, щоб воно кріпилось до рами. На дах, наприклад, звичайну автівку або пікап не встановиш, бо дах зірве в буквальному сенсі від віддачі колись. Ціну вдалося максимально знизити, у тому числі і за простоту. Тут усе максимально відкрито, без різноманітних декоративних деталей, які підвищують не лише ціну, а й вагу самого баги. Тому Дракаріс може виглядати просто, а насправді він нереально практичний у використанні. У салоні є усе необхідне для комфортної роботи. Ніші для зброї, непромокаючі сидіння з підтримкою, можливість відкривати вікно і регулювати його висоту, закриватися від бруду, ну і так далі. А головне, що це усе коштує дешево, а важить мінімум. Завдяки цьому Дракаріс не втрачає у своїй маневреності. От ми з вами спілкуємося в рамках проєкту Brave Inventors. Чому ви вирішили долучитися до проєкту? По-перше, коли я побачив ролик з Brave Inventors, мені надіслав мій друг, я побачив це і думав, блін, це дуже крутий проєкт. Нарешті хтось додумався до цього, тому що зараз у такий час у нас в країні дуже багато винахідників, хто конструює різні речі, там від самоскидів, якийсь свічок, безпілотників і та всього дуже багато, якщо не зможу зараз згадати. І це зібрати це в кучу, це дуже класна ідея. Чому? Тому що там люди інші можуть набратись опиту, досвіду. Тобто хтось побачить і знайде якесь рішення у своїй конструкції. Це по-перше. А ми у нас усіх, у кожного українця, у кожного громадянина України є єдина ціль – це виграти цю війну. Тому що тут воює не тільки армія України, тут воює усі люди, весь народ. І якщо якийсь з винахідників зможе побачити якусь корисну інформацію або корисне рішення для своєї конструкції, я вважаю, це вже багато річ і воно того варте. А по-друге, це зручно для тих, в кого є класні ідеї якісь, але в них немає фінансування. А є такі люди, в кого хто може фінансувати, але в них немає часу або можливості, або вони просто хочуть комусь допомогти. Це дуже класна ідея, як на мене. Brave Inventors – це платформа, створена для винаходів та винахідників, для бізнесу та інвесторів, для волонтерів та військових. Це платформа, де кожен зможе один одному допомогти. Зареєструвати свій проєкт на Brave Inventors можете і ви. Заходьте на сайт, клікайте ось сюди. І пишіть на пошту, адже героєм нашого наступного відео можете стати саме ви. А якщо ви не маєте своїх винаходів, то можете фінансово підтримати розробників, адже платформа Brave Inventors з'явилася саме з метою, аби люди один одного підтримували. Стосовно платформи, я не знаю, як правильно її називати, хвіст, платформа для транспортації трьохсотих. Це перший багі, де я, в принципі, бачу таку штуку. Як вам взагалі прийшла ідея її сюди встановити? Як то казав, це порадили військові, які працюють у лісистій місцевості, щоб не травмувати 300-го гілками. Ми кладемо 300-го таким чином. І тут фіксуємо його ременями. Відкривається, це дуже проста конструкція. Відкривається вона, фіксується і все. І затягується. І вона вже нікуди не дінеться. А ремені куди чіпляються? Ну, тут спеціальні, ну, може сюди фіксувати. Це йде саме на цьому багі, це не для медевакуації багі зроблено. Це багі зроблено для розвідки. Це як просто додаток ми зробили. Якщо замовляють спеціальні для медевака, то тоді ми робимо спеціальні ремені з гачками, і вони фіксують. А у складеному виді цю ляду можна використовувати як драбинку, тобто по ній залазити в кузов. Ну, але лягає от поранений між двома, так, які сидять. Так, а тут вже так, сюди стандартні носилки 1,80 м влазять. І вони фіксуються між двома сидіннями, і тут ще екіпаж може його притримувати або обслуговувати, ну, додавати медичну допомогу якусь. Ви от сказали, що воно для компактних. Так. То це теж для компактних, бо я дивлюсь на нього, воно, ну, доволі багато місця. Я можу залізти, показати. Отак воно витримує. Тобто тут стільки місця є.
У наступних багі нам замовили кузов трошки більше, щоб 1,90 м людина могла сидіти зручніше, але і так теж дуже зручно. Тобто ти впираєшся і все. А не думали, а тут, до речі, з боків машини, якщо от неодноразово я бачив, що на багі на них ще стоять, в принципі. Так можна? Можна. Бо там є такі... Можна стояти, тут можна стояти у кузові, триматися за багажник, або можна залазити на крилля, або на самі підножки можна залазити. А, ну я так розумію, що ви передбачили... Так, так. Ну, на війні може трапити все, що завгодно. Якщо когось підвезти, там 7-8 людин може якось хоч зачепитись та доїхати. Тому що воно все одно їде. Ця машина, як я казав, 650 кілограм. Якщо сюди 4 людини загрузити, то це буде як вага звичайної легкової автівці. Тобто двигун витримає, він легко може повезти більше людей. Що в нас є оце? Тут є кріплення? Так, ми сюди встановлюємо також дощовики такі. Вони, я їх зараз зняв. Можемо на іншому відео вам показати, як вони працюють. Ці дощовики використовуються тільки коли сильний дощ, або коли хлопці їдуть по багнюці якоїсь лютої. Вони скручуються та ховаються під дах, щоб не блікували останній час. Тут на ліпучках, тут на магнітиках, щоб можна було легко відчиняти, але щоб вітром не відкривало. А тут вони фіксовані. Стосовно підголовників, от вони, наприклад, не мають такого покриття, як це. Тут зроблено максимально все так просто, щоб її... Утилітарно, так. Вписатися в суму 6,5. Не тільки у цьому. По-перше, якщо ми встановимо... У нас є звичайні сідушки від сидіння, від автівки. Але, по-перше, вага. По-друге, якщо сюди налити воду, так зробив, і вже тут сухо, тому що тут є отверстия, через які вода стікає. На звичайні сідушки вони намокнуть, будуть дуже важкі, і хлопці будуть садитись у калюжу, але це не прикольно. А так, ти садишся і дуже зручно. Що про простір? Тут в нас є лобове скло з двірниками. Вони тут фіксуються, якщо потрібно. Якщо не потрібно, можна відкрити також цю частину. А чому воно, до речі, відкривається і воно ще й поділене на два? Поділене на два. По-перше, якщо зробити цільне, то воно не відкриш. Якщо відкриш, то дуже великий парус вийде і вітром відірве. Так, все надійно. А чому потрібно, щоб відкривалось? Іноді, коли ти їдеш по якимось сходам, або по якомусь бруду, або біля якоїсь ями, і тобі потрібно навіть отак виглянути, щоб подивитися, як ти там проїжджаєш чи ні. Зі склом такого не зробиш. І це дуже зручно. Це по-перше. По-друге, якщо якщо хлопцям потрібно відстрілюватися або ще щось робити, якось працювати у цьому напрямку, зі закритим склом ти цього не зробиш. Так відкриваєш і їдеш. Або якщо вилазити можна спереду, також легко. Ну так, є сенс, в принципі. Дракаріс постійно модернізується та покращується. У нього немає стандартної комплектації. Наші захисники і захисниці можуть замовити багі у залежності від своїх потреб. З кріпленням для пускових установок, з додатковими нішами для евакуації поранених, з додатковим кріпленням для зброї. Словом, це конструктор, який можна складати незліченну кількість разів. Маневреність і швидкість на полі бою рятують життя. Тому такі багі, як Дракаріс, це безумовно класний багі, на який варто звернути увагу. І ще по світлу. От я бачу, що тут внизу є світло, але якщо їхати по багнюці, його, скоріш за все, заліпить. Так. Є якесь резервне? Тут в нас, зараз я вам покажу. Тут два види світла. Ми робимо вузькі такі фари, вони, щоб менше блікували. Якщо це за пачкою від багнюку, є люстра зверху, тобто балка, як її, хто як називає, можна використовувати. Якщо її потрібно сховати, її просто спускають вниз, щоб вона не блікувала, і все. Угу. Ну, а там, в принципі, вона діодна, я так розумію, нема чому блікувати. Все діодне, тільки діодне. Зараз вже 21 вік, все максимально більш потужніше, але щоб менше використовувало електроенергії, щоб не було нагрузки на генератор. Якщо потрібно встановити додаткове світло ззаду або ще якісь, то це не проблема. Тобто генератор буде нормально себе відчувати.
з ледом. Круто. Муса, я вам дякую за цю розмову. Бажаю, щоб ваших дракарісів тільки більшало. Дякую.